Коронавірус із китайської провінції Ухань станом на 10 березня по всьому світу забрав життя понад 4 тисяч людей. Ще понад 114 тисяч вважаються зараженими. Як і раніше, найбільша кількість хворих у Китаї. Там зареєстрували майже 81 тисячу хворих і більше 3 тисяч померлих. В Україні поки єдиний випадок коронавірусу у Чернівцях. Хворобу виявили в чоловіка, що прибув із Італії. Уже тиждень він перебуває під наглядом лікарів. Стан пацієнта задовільний, зазначають медики, без погіршень. Останні тести інфікованого все ще дають позитивний результат. Врешті влада Чернівецької області попросила допомоги у Всесвітній організації охорони здоров'я. Перевірити, чи правильно лікують ураженого, до Чернівецької клініки фахівець приїде вже 11 березня. Чекаємо повідомлень від наших буковинських колег. Усі інші підозри на коронавірус, у тому числі на теренах Дніпропетровщини, дали негативний результат. У Дніпровському департаменті транспорту вирішили не чекати, поки з'являться хворі. Як і місяць тому, під час епідемії грипу продовжують дезінфікувати громадський транспорт. Ми обрабатуємо повну обробку, ділянку, як положено, по медицинській інструкції. Тобто, зверху вниз, потолок, стекла, сидіння, пол, щоб був адекватний ефект. Це дезактив, там великий спектр дій. Там великі показання, безусловно, це дезсредство не тільки від грипу і від таких інфекцій, як коронавірус, але й великий спектр інших захворювань. Тут же та ж опасна інфекція туберкульоз, він теж допускає вот цю обробку. То, що ми робили тоді, це було в рамках грипозних мер, тому що, ви знаєте, були відправлені школи на карантин. Ну і, відповідно, для того, щоб швидше пройти цей епідеміологічний пророк, було прийнято рішення вже непосередньо департаментом транспорту, і рекомендації були послані автоперевозчикам для проведення цих мер. Тобто в даний момент ці мери продовжуються. І перевірити себе на наявність коронавірусу можна буде вже менше, ніж за тиждень. У Міністерстві охорони здоров'я пообіцяли, що з 15-16 березня в аптеках з'являться експрес-тести. Також сьогодні-завтра очікують на 50 тест-систем. Кожна із них може досліджувати сотню зразків коронавірусу.